Формадол. Забудь про головний біль. Так, ну а що, у нас Антон Пшеничний, він фактично перенісся в інше століття, він в підземеллі Софії Київської, це святиня всієї України, один із символів України. І кажуть, що навіть, я думаю, що навіть і Володимир би Великий, він, знаєш, зараз би здивувався, що через 10 століть там знайшли щось цікавеньке, а саме нові входи до Софіївського собору. Ярослав Мудрий, Володимир вже був до цього помог. Ярослав... У нас зараз всі, у нас є Володимир свій великий, який теж може дивуватися. От, Антоне, ти вже в підземеллі, знаєш, що за виходи і що за входи і чи є виходи з них? Антоне. Так, Олег, доброго ранку. Ми вже спустилися, так, ми на території Софії Київської, як були і півгодини тому, але спустилися на рівень близько 7 метрів під землю, щоб показати вам, ну, в першу чергу заговорили, це інформпривід такий, та, який роздмухали ЗМІ, що тут знайшли тунелі, дійсно знайшли тунелі, але окрім тунелів на території Софії Київської і тут, саме в цьому підземеллі, знайшли дуже багато всього іншого цікавого, що саме мені розповість Вадим Кириленко, заступник директора заповіднику Софія Київська. Вадиме, доброго ранку. Доброго ранку. Давайте ще раз нагадаємо, пояснимо, де ми зараз перебуваємо, що це за підвал. Ми знаходимося зараз на території Софії Київської, одне з найбільших музейних комплексів в нашій державі, і ми знаходимося в підземеллях наших, в підвалинах пам'ятки архітектури 18 століття, трапезна церква. Це пам'ятка архітектури, яка занесена до списку всемирної спадщини. І остання реставрація цієї пам'ятки проводилася в 78-80-х роках. Ще в ті ж дні реставратори, ми піднімали історичні довідки, ми подавали їх записки. Ще тоді реставратори зафіксували, що в підвалах, які датуються кінцем 17 століття, були знайдені головки підземних ходів. Вони не досліджували, тоді не було такої програми. І заповідник Софія Київська під проведення комплексної реставрації пам'ятки розробив проєкт по приспособленню цих підвалин для експозицій. В цих підвалинах планується розташувати музей археології. І в кінці прошлого року ми почали реставраційні роботи. Першим ділом на будівельний майданчик, як того потребує всі правила проведення реставрації, зайшли наші археологи. І тут дуже було знайдено багато цікавих нашарувань. От за моєю спиною, ви можете побачити, працюють наші археологи. І на початок ми навіть самі не знали, що тут є нашарування по століттям. От оператор стоїть так, на... Так, власне, що їх можна прям побачити. Так, оператор стоїть на шарі 20-го століття. Ми з вами стоїмо на шарі 19-го століття. Наш археолог Володимир працює на шарі 18-го століття. А далі вже кінець 17-го, початок 18-го століття. Тобто тодішні будівельники, майстри не заморачувались, і все побутове і будівельне сміття скидували безпосередньо підвали і зверху зробили підлогу. І ці столітні нашарування за 300 років являються клондайком для наших археологів. Тобто в кожний шар досліджується, знаходяться залишки будівельних матеріалів, знаходяться залишки побуту монастиря, побуту киян, сотні знахідок від посуди побитої до монет, є навіть деякі частини зброї, дуже багато цікавого. А от скажіть, коротко про тунелі, та ще, ну, дуже багато про них говорять. Чи можна на даному етапі дослідження сказати, куди ж вони ведуть? Ми підняли історичні довідки в наших архівах і архівах Києва. Є упоминання про ці головки тунелі, і вони один в напрямок Софії, а два в напрямок Дзвіниці. Є декілька версій, як вони використовувалися. Одна з версій, що це були головки, так як в 18-19 столітті не було у нас холодильників, це були як побутові тунелі, де зберігалася їжа, якісь там продукти. Одна з версій, тому що тунель між трапезною і Софією, як вірогідний, що це було сполучення між об'єктами. Але поки ми не дійдемо до кінця цих тунелів, чітко сказати, що це, ну, ми можемо тільки з вами дискутувати. Зараз ведуться роботи. Я думаю, що в процесі буде багато цікавої інформації,
І в кінці ми вже визначимо, що це таке. Але яка подальша доля у цих приміщень? Так, це ж ви мені пояснювали, що це не буде просто, ну, археологічна пам'ятка, розкопки, це зможуть побачити всі? Так, в фондах заповідника за багато років накопилося більше 80 тисяч одиниць зберігання музейних цінностей, в тому числі багато археології. І ми цю археологію мало де експонували, у нас були тимчасові виставки, деякі археологія показана в постійних виставках, але такого великого об'єму інформації, там дуже багато цікавих експонатів, у нас якби не було ні приміщень, не було де виставляти. І в цьому приміщенні по концепції буде розполагатися експозиція археології. При тому, що це приміщення, воно само по собі вже є унікальне, це кінець 17 століття, тут цікава археологія, тут є два окремі входи, що по правилам експлуатації, ну, можна використовувати. І при тому, що ці знахідки, які зараз знаходять, вони доповнюють цю експозицію, при тому, що і в самої підлогі, і знайшли археологічні елементи, які ми плануємо зробити з андажі. Вони будуть вписані в інтер'єр, в експозицію. Ну, я сподіваюся, що коли ми дослідимо всі ці три підземні ходи, там вони також доповнять наші цей музейний експозицію. Останнє питання. Декілька століть існує ця пам'ятка різних років, тобто тут нашарування величезне. Ну і ну це дивовижа, що зараз ми знаходимо стільки цікавого. Скільки ще може приховувати Софія Київська? Ну, це дуже цікаве питання. Софія Київська постійно досліджує свою територію, досліджує свої пам'ятки, бо ми, можна сказати, наполовину не вивчені. Це дуже великий. За тисячу років накопилося стільки інформації, що її дослідити одночасно неможливо. І при тому, якщо взяти ті експонати, які ті цінності, які знайдені в цих нашаруваннях, то кожен знахідка може нести багато інформації. Там, от мій колега-археолог сказав, що на прошлій неділі вони знайшли монету кінця 17 століття. Володимир, з ким монета? Монета – це Рижський солід. Риська, та? Риська, та? Але шведського короля. А шведського короля. Тільки по цій монеті можна досліджувати зв'язки Києва з європейськими країнами. Тобто всі знахідки, вони є інформативні і їх будуть досліджувати наші науковці. Процес цей, ну, завершити в один момент неможливо. Це він буде годами. Зрозуміло. Пане Вадиме, дуже дякую. Я ще раз нагадаю, з нами сьогодні тут, в унікальному справді місці, був Вадим Кириленко, заступник директора заповідника Софія Київська. Звичайно ж, будемо стежити за тим, що тут відбувається. І однозначно, коли буде відкриття цього музею, вже однозначно завітаємо і всім його покажемо. Колеги, вам слово. Пана Вадима, випадково не знаходили там в цих підземеллях серед монети, може, чогось іншого, паличок для їжі? Можливо, там азійські були якісь посли? Колись. Посилки передавали. Колись. Можливо, можливо, тут стільки всього недослідженого, що все можливо. Антон, але я тобі скажу, якщо там є сервізи, сервізи ми в сніданку любимо, а старовинні взагалі обожнюємо. Тому якщо там роздають, то бери. Ми у всьому знайдемо місце на нашій кухні. Дякую. Дякуємо тобі, Антоне, дякуємо пану Вадиму і всім археологам, науковцям, які працюють і відкривають нам через минуле наше сьогодення і майбутнє.